14 років позбавлення волі та 2 мільйони гривень моральної компенсації. 26 жовтня у Новозаводському районному суді Чернігова оголосили вирок російському льотчику Олександру Красноярцеву, якого заочно засудили за вбивство чернігівця Віталія Сергієнка. Красноярцева Олександра Васильовича, 21.06.1986 року народження, визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбачити частину 2 статті 438 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді 14 років позбавлення волі. Рішення вступить у силу через 30 днів. Красноярцева засудили за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Прокурор обласної прокуратури Кирило Пугачов просив для Красноярцева 15 років ув'язнення. Також суд задовольнив цивільний позов Світлани Войтишенко, сестри Віталія Сергієнка, якого вбив Красноярцев, про 2 мільйони гривень моральної компенсації. Літак російського льотчика збили на околицях Чернігова 5 березня 2022 року. Вибравшись після падіння, Красноярцев застрелив з пістолета беззбройного місцевого жителя Віталія Сергієнка, після чого його затримали. Навесні 2022 року Красноярцева обміняли на 5 українських пілотів. Про це повідомляв начальник головного управління розвідки Кирило Буданов.